Друзі, вітаю. 16 травня. Слава Україні! Героям слава! І так, друзі, працюємо ми далі. Сьогодні розкладаємо останній день матичники. Розкладаємо це поетапно, так як забирались матки поетапно. І, звісно, що нам не потрібно тут всіх маток з одної материнки, а за счет того, що у нас декілька материнок, і, звісно, ділимо цілу пасіку поетапно. І зараз хотів би місце з вами подивитись цей наш експериментальний шестирамковий вулей. Чому його? Сьогодні рівно 12 днів, як ми підставили сюди маточник. Зараз треба подивитися, є вероятність, що тут вже матка може бити плодно. І подивимося, плодно, не плодно, як вже є. Подивимося, якщо ж нема, туди приймемо рішення, повторно маточники точно не будемо давати, вже будемо підставляти плодну матку. Може вона і є, але ще може бути неплідна, якоби ще не сіяти. Зараз ми з вами подивимося. Мав зараз час, взяв з собою вощину на всякий випадок. І зараз подивимося. Так, що ми тут маємо? Так це виглядає. Три рамки, котрі залишилися після здачі пакета. Ні, залишилось дві, лише ми на одну відразу розширили, так як бджоли було той забагато. Зараз же лишньої тут бджоли не є. Так, зараз будемо дивитися. Бджоли ведуть себе спокійно, тихо. Будемо надіятися, що матка є в гнізді. Так, це повністю кормова рамка. Так, я не одів маску. Так. Друзі, дивимося. О, матка вон ходить. Вже плодно, вже почала сіяти. А, ти сіє, вона вже і не перший день, так як яєчки вже під нахилом. Не вертикально стоїть. Швидко? Швидко. Так, так як нам матка попалась, треба подивитися на овечі, чи не причинили. Ні, всі ноги на місці, всі крила на місці, нічого їй не пошкодили. Все, друзі, я дуже задоволений, так як зараз іде активний сезон матковидний. І зараз, звісно, якщо матки не облітуються, всім їх треба підставляти свої, а зараз і так гарний спрос. Так що, шкода б було зараз, якщо б потрібно було нам підкладати. Так, відразу розширяв. Друзі, не знав. Давайте ми, мабуть, відразу розширимо на дві рамки. Дві нас і так не спасять, так як наступного разу все одно потрібно буде ще один раз. Ні, давайте так. Давайте ми зараз розширимо на одну. Поліна. Чому Поліна. Я? Чому Поліна, я? Тату, кажи, вона йде відійти. Зараз її укусять, і от буде вона знати. Поліна. Поліночка, уйди звідти. Безстрашна. Поліна, ти тільки... Нажми на паузу. Пішла. Обідилась, бо бджола її не укусила, а тату шльопкою все ж таки по попі погладив. Що, друзі, дивіться. Чому я так об цьому думаю багато? Це нам потрібна, ця технологія нам потрібна вироблена дуже так досконально, так як щоб потім нічого не путатися. В будь-якому випадку, після здачі пакетів, якщо будемо розкладати маточники, нам треба буде подивитися, чи матка сіє. Так як зараз. Ми подивилися, вона сіє. Значить, це нам дозволяє залишити або так, як є, якщо дозволяє розширити, або прийняти якісь рішення. І днів через 10 нам потрібно в будь-якому випадку подивитися, що вона сіє. Чи гарно вона сіє, чи не гарно вона сіє, плотність печатного розплоду і тому подібне. І в той період ми зможемо вже туди, якщо буде дозволяти нам сила, ще розширити на дві рамочки. Це вже будемо дивитися по факту. Так що, друзі, поки залишаємо так, на одну вощину розширили. Розширили на одну вощину і так залишаємо на 10 днів, а потім розширимо, може і скоріше, або скоріше ні, бо нам потрібно увидати печатний розпліт і плотність, так що все ж таки днів на 10. Все, друзі,
Маточка облітілася, я задоволений. Цього року, якщо чесно, дуже добре облітуються маточки, так як погода дуже супутствує цьому. Погода така стабільна, гарна. Це деколи погано облітується туди, коли там зранку паде дощ, потім опять там, я не знаю, в обід дощ, потім на годину приходить сонце, масово всі починають облітуватися, тіряються, потім опять дощ. Ну, така проблема, туди погано облітується. А коли така стабільна погода, гарна погода стоїть, туди дуже гарно облітується. І це дуже мене тішить. Так. Трошки тут треба буде збити бджілки. От трошки є такі незручності, так як от потрібно зараз трошки збити бджілок, щоб їх не подавити. А нехай буде так. Так, друзі, от така от обстановка з нашим шестирамковим вулем. Поки що два других шестирамкових вулика не засіляв, так як банально нема місця. Ну, ми їх трошки згодом заселимо. Вже на днях заселимо, мабуть, і нуклеуси від компанії Listen, які нам дали для тесту. І все продемонструємо. Ну і поки мене все влаштовує. Зараз ще з вами подивимося сім'ю в десятирамковому вулі. Ну, це вже буде другий ролик, так як він має свою історію. Все, залишаємося з нами. Слава Україні! Героям слава!